Це документ обшуку опівночі 17 січня 1907 року. Прізвище, ім'я по батькові. Косич Лариса Петрівна. Звання – дворянка. Дочка дійсно статського радника. До протоколу обшуку додані 4 книги «Іскра», 24 підписаних бланки «Просвіта», одна книга партії «Росія. Революція». Чи заарештовано вище згадану особу? Заарештовано. Прославим браття Господа Христа. Наш брат був на землі рабом поганським. Тепер він раб Господній. Більш нічий. Господній раб? Хіба і там раби? Ти ж казав, нема раба ні пана у царстві Божим. Раби Господні, брати, не забудь. Сказав Христос, ярмо моє солодке, тягар мій легкий. Зрозумів? Ні. Прости мене, але я не розумів, як може бути якесь ярмо солодким. Я думаю, ось ти казав, що тут у нас є царство Боже. Але чому тут у нас є патриції плебеї, ну і раби? Хто терпить все в покорі, той щасливий. Тому однаково, чи раб, чи пан він буде тут у світі. Ні, отче мій. Про що ти дбаєш? Не єдиним хлібом живе людина на землі, а кожним словом, що з Божих уст виходить. Не хліба хочу я, не слова прагну. До ясної надії пориваюся. Жадаю віри в ту святую силу, що розум просвітить у найтемніших. І всіх людей збере в громаду вільну, без пастиря, дозорця і без пана. Я честь віддам титану Прометею, що не творив своїх людей рабами, що просвіщав не словом, а вогнем. І мучився не три дні, а без ліку. Ти не назвав свого тирана батьком, а деспотом всесвітніми прокляв. Лукавий раб. Ти підкорився духом Прометею. Покиньмо нечестивця. Одсахнімось. Ходім от зла. І сотворімо благо. А я піду. За волю проти рабства. Я виступлю за правду проти вас. Колодяжне. Білий будиночок Лесі. Тут вона жила. З цих вікон вдивлялася у тривожний світ. У безсонні ночі її палкі слова лягали на папір, щоб кинути виклик цьому світові. Як тільки птахи на своїх крилах приносили тепло на Волинську землю, з кожної розлуки, вимушеної недугою, вона поверталася сюди, на батьківський оріг. Ганна Поліщук, Устинія Кімлайчук, Наталя Ковальчук. В свої молоді літа вони знали її, юну Лесю, з роду Косачів. Олена Пчілка, мати Лесі, з родини Драгоманових, українська поетеса. Петро Антонович Косич, батько, за участь в революційному студентському русі, виключений з Петербурзького університету, у 1875 році запідозрений у політичній неблагонадійності. Михайло Драгоманов, дядько, вчений, історик, публіцист, політичний емігрант. Олександра Антонівна Косач, тітка, поділяла погляди революційного народництва 70-х-80-х років, переслідувалась царатом. Олена Антонівна Косач, тітка, засуджена за крайню політичну неблагонадійність і заслана до Сибіру.
пекучий біль вражає тонку душу дівчини. Майбутня Леся Українка пише свій перший вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Ця благословенна волинська земля дала чутливій душі Лесі поетичну наснагу, і вона злетіла на крилах пісень до вершин світового визнання. На тихим сповитком майбутньої поетеси волинські ліси не співали свою журливу колискову, в дитинстві кликали до себе місячною казковістю, чарували незайманною красою. Серед цієї хвилюючої краси вона вперше відчула болючий стогін підяремного життя народу. Книжки брали. Ой, я в той кадр вносила халати, ще в ведро складаю туди. А вже влазла її вперед, що завтра будуть. От аж рано приїжджають. І як колись називалися жандари чи як їх. Що всі спали, як не приїхали. Подзвонили, як побігла вчиняти. Чи йде? Я думаю, на ті двері побіжу. Не йде туди, не йде туди. Не пускають нікого з кімнати. Всі на місцях. Я прийшла до її барышні, то ж і поліція якась, чи як вона там. А нічого, Галя, не бійтесь нічого. Вона ніколи ти не назвала. Я мала була, а вона ти не звала. Куби. Ну, приходять, а там груба була. От вони не в цій кімнаті. Ні в чому не вдумав, а в тому. І тоді він ходить, беруть її ті книжки, на груби книжки її, скриють, де пошти повніх є. Всіх перекидали, шукали щось. Щось там взяли. Збагнути правду часу і усвідомити своє місце в житті прагне молода Леся. Вона часто приїздить до Києва, знайомиться тут з передовою українською інтелігенцією. В місті над Дніпром вона продовжує свою освіту і, як сама згадує, намагається принести яку може користь тутешньому громадському життю. Леся разом з братом Михайлом найактивніші члени гуртка «Літературна громадка» або «Плеяда». В київській квартирі Миколи Лисенка точаться жваві диспути за участю самого композитора, письменника Михайла Старицького, батька поетеси та інших членів старої громади. З еміграцією роботу «Плеяди» скеровує Михайло Драгоманов. Буду ждати квіток «Плеяди», а надто популярних брошур. Все для нас найголовніше. Та треба, окрім літературного таланту, доброї науки, звісно, при думці, що правда одна для мужика і пана. В бібліотеці дядька Лесі відкриває для себе скарбницю світової історії і культури. Драгоманов надихає молоду поетесу її творчості, знайомить з найпередовішими революційними виданнями. На всі літа він залишається для неї першим і найдорожчим учителем. Заповідає дух непокори і свободи. Він помирає на її руках.